Групу зловмисників, котрі ще напередодні нового року викрили людину та вимагали від родичів викуп у 100 тисяч гривень, затримали в Дніпрі. 41-річного чоловіка викрили серед білого дня з його домівки у грудні минулого року, а заручниках утримували майже тиждень. Родичам викрадачі поставили ультиматум гроші або його життя, і ті боялися звернутись до правоохоронців. Про викрадання служби безпеки України рідні повідомили лише на четвертий день. За дві доби оперативники чоловіка розшукали та звільнили. Але щоб встановити Усю групу викрадачів знадобилось майже два місяці. Зараз усю банду затримали. І їм загрожує до 10 років в'язниці.